А зараз долучаємо до нашого ефіру Олександра Прокудіна, голову Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю студію! Перш за все, традиційно почнемо з оперативної ситуації. Як минула ніч на Херсонщині? Чи є постраждалі від обстрілів? Передусім хочу подякувати нашим героїчним захисникам і захисницям за те, що зробили сьогоднішній день реальністю, день, коли над правобережжям Херсонщини знову замарів синьо-жовтий стяг. Слава та честь кожному і кожній, хто б'ється за Україну і звільняє від росіян. Вічна пам'ять загиблим у боротьбі за Україну. Щодо обстрілів, вчора російська армія 121 раз вдарила по Херсонщині. Це майже 700 снарядів, випущених з різних видів озброєння. Це міномети, ствольна, реактивна артилерія, безпілотники та авіація. Через обстріл в Кіндійці загинув літній чоловік, ще один дістав поранення і був госпіталізований. Катили і по Новорайську. На жаль, травми на сумісці з життям отримав 60-річний чоловік. Ще п'ятеро людей дістали поранення. З них четверо доставлені до лікарні у стані середньої тяжкості. Одній людині допомогу надали на місці. У Тягинці під удар потрапила жінка. Зараз вона знаходиться також в медичному закладі. І після опівночі росіяни обстріляли Чорнобаївку. Зараз тяжко поранений місцевий житель. За його життя борються лікарі. Хочу додати до вашого привітання і подяки нашим Збройним силам України і подяку самим жителям Херсонщини, які вистояли і які надихали тих самих військових, як то вони кажуть. Але оцей вже рік, як Херсон, правобережжя Херсонщини, вони вільні, але оці більш ніж 8 місяців окупації. Скільки за цей час воєнних злочинів скоїли росіяни і що вже задокументовано? Ну, загалом правоохоронці зафіксували понад 18 тисяч кримінальних правопорушень проти миру, безпеки, людства та міжнародного порядку. За їх вчинення троє людей вже засуджено, 62 повідомлено про підозру, ще 53 обвинувальні акти скеровано до суду. На Херсонщині виявлено 11 катівень. За фактами їх облаштування та викрадення людей повідомлено про підозру 27 особам. Також зафіксовано 77 фактів сексуального насильства. Також про підозру 9 окупантам повідомлено і скеровано до суду обвинувальні акти щодо 8 осіб. Також понад 1500 випадків зафіксовано викрадення та зникнення громадян. І щонайменше 753 особи росіяни досі незаконно утримують. За цей час російська армія вбила 405 людей, серед них 10 – це діти. Ще 1705 людей на Херсонщині отримали поранення, з них 72 – неповнолітні. І такий глобальний воєнний злочин – це депортація саме дітей. От чи є от точна цифра, скільки дітей з Херсонщини росіяни примусово або обманом депортували? І, зокрема, наскільки багато дітей саме сиріт було серед них? Ну, щодо дітей сиріт, то 1565 дітей знаходяться на безпечних зараз територіях. Частина – в інших регіонах, дехто за кордоном, дружніх до України країна. Однак 1026 дітей, позбавлених батьківського піклування, знаходяться на тимчасово окупованих територіях або в Росії. Досі не вдається встановити місце перебування 140 дітей з сиріт. Але завдяки титанічній роботі і низки волонтерських організацій та державних установ на підконтрольну Україну території повернуло 146 дітей зараз. І ця робота триватиме, допоки ми не виремо у окупанта кожну дитину і кожного громадянина України. Пане Олександре, можливо, можете поділитися цією інформацією. А що вам відомо про ситуацію на поки що окупованих територіях? Чи намагаються і чи мають можливість таку люди звідти виїжджати? Взагалі ситуація на Лівобережжі дуже критична. Росія та її посіпаки зробили все можливе, щоб наші люди там не жили, а виживали.
населення позбавили доступу до елементарного, до продовольчого, медицини, освіти, безпеки. І цей список не вичерпний. До цього ж додайте ще примусову паспортизацію, так звану постановку на військовий облік. Людей там тероризують за будь-який прояв непокори, відправляють на підвал. І зараз напряму потрапити на підконтрольну Україні територію неможливо. Можливо виїхати через Росію. І така дорога коштує дуже великих грошей і займає багато часу. І до того ж на кожному кроці російські так звані перевірки. Але навіть попри це люди виїжджають, і ми їх фіксуємо вже на нашій підконтрольній території України. І на завершення хочу ще розпитати, наскільки неспокійно росіянам на Лівому березі, тому що от прочитала одне з останніх повідомлень від аналітиків Інституту вивчення війни, що наші ЗСУ просуваються в районі Антонівського залізничного мосту. Ну, українські воїни продовжують нищити російські окупаційні війська на лівобережжі Херсонщини. Крок за кроком роблять все можливе, аби звільнити наші землі. Стосовно просування наших захисників і захисниць, можу сказати тільки одне. Вірте і підтримуйте наше героїчне військо. Коли настане час, військові саме все розкажуть, що там відбувалось. До цього моменту прошу заважати виконувати їхню титанічну роботу. Дякую, пане Олександре, що знайшли змогу з нами поспілкуватися. Тиші вам і Херсонщині. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.